Доброго дня, це Тріда Агро, і сьогодні пропонуємо вашій увазі гідрофлек жатку John Deere 630 2004 року випуску. Жатка має ширину захвату 9,1 метр. За окрему плату можна придбати візок до неї. Жатки з фіксованим ріжучим апаратом серії 600R мають високу швидкість, скошування і пропускну спроможність, завдяки чому комбайни John Deere можуть завжди працювати з максимальною продуктивністю. Відмінні робочі характеристики і висока продуктивність жаток 630R забезпечуються за рахунок використання інноваційних розробок і передових технологій, а також чудової якості виробництва. Жатки 630R обладнані системою подвійного зрізу та столом з нержавіючої сталі. Це гарантує плавне і рівномірне проходження навіть великої кількості матеріалу при збиранні дрібних культур. Придбати жатку можна у Тріда Агро, що знаходиться у місті Звенигородка по вулиці Ватутіна, 42, або за телефоном 096-185-08-82. Чекаємо на вас!